Так, 27 серпня. Мій стікляний улик собрався злетіти. Бачимо, що там робиться кіпіш. Пчоли бігають. Десь також я бачив матку, яка бігала. Матка бігає з білою меткою. Питається вилетіти. Там вже, зараз покажу з вулиці. Вже вони вибігають. Я накинув ганімановську решотку. Тут так, це вже сталося дуже мало пчели, остальна все вилетіла. Сльот. Так, ще раз шукаємо матку. Матка вже нема. Ну, зараз вийдемо на вулицю, подивимося. Сюди в них виходив льоток. Була зроблена така прильоточка. Це я вже зняв. Ще затулив ганімановською решоткою. Ось пчоли літають. Видно, що багато, всі кружляють. А матки нема, матка всередині. Ну, побачимо, що в них вийде. Щось їм не понравилось. Деякі вже вертаються назад. Так, дивіться далі. Так, матка перейшла на цю сторону, ось виходить. Намагається вийти через стекло. До неї бджілка прийшла. Основна частина вже на вулиці. Далі придивитися, то видно, що є розплод. Але щось їм не понравилось. Я їх не обробляв від кліща. Думав, що вже природнім шляхом. Більш всього, що зльот від закліщеності. Хоча кліща я на стеклі не бачу. Матка бігає знову по верхньому брусочку. З цієї сторони з білою ниточкою шукаю собі вихід. Так, знімаю тоги по застекленому вулику. Так як я не хотів його обробляти від кліща, думав, щоб вони жили в природних условиях, скажімо так. То я думаю, за закліщеності вони злетіли. Там буде перед цим відосик, як вони там кіпішували. Знаменований там нікого нема. Просто так. І там трошки треба вибирати. Соти залишились. Ну, на слідуючий лет будемо робити по нове засілення. Я думаю, вже кинемо пчол побольше. Ну і будемо далі наглядати. Ну, а так, зиму. Зимно сталося, скажем так, без пчол в стеклянному вулику. Ну нічого. Я думаю, заселимо на следующий год. І все буде нормально. Ну все, всім пока.